У Давидковецькій сільській школі відкрили персональну виставку малюнків сестрички та братика Олени та Артема Лагодинських. У світлиці на полицях розташували 30 робіт на патріотичну тематику, каже Артем. Я вирішив підтримати наших воїнів малюнками, щоб вони могли побачити, що ми їх не забуваємо. Хлопець розповідає, усі малюнки авторські, але деякі ідеї запозичені з інтернету. Улюбленими героями є козаки та військові. Я намалював, що ЗСУ – це як камінь, бо вони міцні, а зверху – це як Україна. І вони як тримають цю Україну. Процес творчості відбувається вдома. Братик і сестричка малюють одночасно кожен свій сюжет. Олена говорить, рідний брат тата воює за Україну. Малюнками вона розповідає про свої мрії. Щоб наші ЗСУ прийшли додому живі, щоб наша перемога була, щоб діти дочекали своїх батьків. Щоб всі оці, що загинули, люди, душі були. Ось вам, а не Україну. Малюнок з такою назвою, каже Олена, привернув увагу відвідувачів та викликав щиру усмішку підтримки ідеї авторки. Я намалювала малюнок «Ось вам, а не Україну», бо хочуть росіяни забрати Україну собі. Але в них це не вийде, бо ми сильні і ми всім показуємо їм долі. Між братом та сестрою існує здорова конкуренція, розповідає батько Володимир. Разом з волонтерською допомогою дитячі малюнки потрапляють до бійців на передову. Після тих малюнків були, що відсилали туди, телефонували до мене пару разів військові і казали, будуть десь тут на Хмельниччині, що обов'язково заїду до Давидківці, щоб побачити, особливо Оленин малюнок. Дуля їм дуже сподобалась. На відкриття виставки прийшли педагоги, односельці, однокласники та друзі. Сергій – друг Артема. Хлопчик каже, дивиться на малюнки і думає про батька, який зараз на передовій. Я прийшла на виставку, щоб підтримати свого найкращого друга. Ну і щоб Україна була державою, яка була вільна. Директорка школи говорить, педагоги хотіли підтримати родину і показати творчість учнів широкому загалу. Діти зараз малюють війну, тому що їх болить. Мабуть, це їх внутрішній вияв того, що вони хочуть. Вони хочуть миру. Вони показують своє бачення кінця цієї війни, обов'язкова перемога. Малюнки Артема та Олени з українським характером, каже директорка. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.